Вітаю, ви дивитесь соціальний блог відповіді на усі актуальні для вас запитання про соціальну допомогу. Сьогодні говоримо про деінституалізацію інтернатних закладів. Я так розумію, що якщо в загальному сказати, то реформа полягає в тому, аби перейти від виховання дітей у спеціалізованих закладах до виховання їх у сімейних умовах або наближених до сімей. Головне – це забрати їх з будинків-інтернатів в класичному радянському сенсі цього слова і перевести на умови підтриманого проживання, проживання в родинах або наближених до проживання в родинах. Взагалі реформа об'ємна, роботи багато, я так розумію. Скажіть, які перші кроки, от з чого починаєте? Давайте трішки зупинимося на об'ємності реформи. Я можу сказати, що Британія, яка розпочинала цю реформу, вела її 25 років. Вже Болгарія, яка йшла пізніше, впоралася фактично за 15 років. Молдова десь біля 10 років вела. Україна собі так само ставить плани, щоб впродовж 10 років отримати суттєвий результат. Для Києва ця реформа ще складніша. Чому? Тому що в цілому, як правило, ця реформа вирішує питання інтернатних закладів для дітей, у яких або нема батьків, або батьки позбавлені батьківського права. А в Києві переважна більшість, а саме 28 з 31 інтернатного закладу призначено для дітей з інвалідністю. І ми маємо розуміти, що соціалізувати дитину з інвалідністю набагато складніше, ніж просто дитину. Ми будемо відпрацьовувати, знаєте, такий конкретний план по кожній дитині в прив'язці до його родини, якщо родина є, бо є діти, в яких нема родини. І по кожній дитині будемо відпрацьовувати, що саме має бути. Основна наша ідеологія полягає в чому? Це важливо, щоб всі зрозуміли. Зменшити кількість дітей в інтернатних закладів ми хочемо за рахунок того, що в них будуть менше заходити. Тобто ми не будемо виганяти тих дітей, які є на вулицю, а в них має менше заходити. А для цього треба розширити мережу надання соціальних послуг для родин, які мають таких дітей. Окремо хочу поговорити про реформування школи-інтернату номер 26. Я знаю, що вже була нарада, в якій ви брали участь. Що, власне, на цій нараді обговорювали і з чого почнеться реформування? Насправді, нарада була присвячена не стільки 26-й школі, скільки взагалі ситуації. Чомусь всі вирішили, що ми збираємося чи не вже, нікого не попередивши, забити гвіздками всі будинки-інтернати і почнемо чомусь з Святошинського дитячого будинку-інтернату для хлопчиків з вадами розвитку, які насправді консультанти ще навіть не заходили. Нарада була присвячена тому, що нам треба активно залучити до діалогу активну батьківську спільноту. Власне, ми не заперечуємо, ми і збиралися це зробити, лише ми хотіли, знаєте, спочатку в зрозумілій для непрофесійної людини форми викласти всі матеріали і запропонувати десь з кінця березня публічне обговорення тих планів, які експерти напрацювали. Батьки трішки випередили це, зіграли на випередження. Міністерство зібрало нараду за участю, в тому числі, уповноваженого президента з прав людини Миколи Кулеби. Відбувся такий діалог. На певних етапах він був досить жорсткий, бо кожна сторона відстоювала свою точку зору. Але що приємно, що врешті-решт ми прийшли до того, що різні точки зору у нас є тільки тому, що ми десь не дочули одне одного. Насправді, всі ми хочемо одного, ми хочемо, щоб діти були щасливі. Всі ми бачимо, що інтернатні заклади скасувати, викинути, взагалі стерти з карти Києва неможливо. Вони мають стати іншими, вони мають наблизитися до форми виконання близької до родини. Вони мають навчитися реабілітувати дітей, вони мають навчитися готувати дітей до життя в соціумі. Насправді всі зрозуміли, що всі ми рухаємося в одному напрямку. Як на мене, батьки залишилися задоволеними. Ми взяли на себе зобов'язання працювати з ними в режимі онлайн, щоб вони завжди знали, що ми плануємо. Тобто, в цілому, нарада була дуже конструктивною. Зараз підготуються протоколи і будемо рухатись далі. Це був соціальний блог Юрія Крикунова. Якщо у вас залишились запитання по цій темі або по інших темах, пишіть їх в коментарях і обов'язково ми дамо на них відповіді у наступних відео. До зустрічі!